Ну, а ми продовжуємо ефір ток-шоу «Код інформації». У студії для вас працюють Андрій Погорілий і я, Настя Рейн. І одразу до важливих новин України та світу. Як тобі таке, Такер Карлсон? Володимир Зеленський дав інтерв'ю ведучому американського телеканалу Fox News Брету Байєру. Запис відбувався поблизу лінії фронта в Харківській області під Куп'янськом. На відміну від російського диктатора Путіна, який запевняв, що американців не мають турбувати події в Україні, Зеленський на тлі зруйнованого будинку наголошував, що війна в Україні важлива для всіх, зокрема і громадян США. Серед іншого, президент наголосив, що Україна як ніколи потребує допомоги Сполучених Штатів, щоб продовжувати боротьбу на фронті. Зазначив, що наша країна планує готувати новий контрнаступ, вкотре відкинув ідею переговорів з окупантами на їхніх умовах і знову запросив Дональда Трампа побувати на фронті в Україні. Зазначу, що основна аудиторія Fox News – це прихильники республіканців. Серед них є ті, хто ставить під сумнів доцільність надання подальшої допомоги Україні. І, власне, про це поговоримо з політтехнологом Олегом Постернаком. Пане Олеже, вітаємо вас. Пане Олеже, чи знайомі ви знайомилися ви з інтерв'ю пана Зеленського? Зрозуміло, чому Fox News, Такер Карлсон, Путін, Зеленський теж відповідь на тому самому телеканалі. На вашу думку, вдасться достукатися Зеленському до глядачів аудиторії Fox News чи ні? Для якоїсь частини однозначно тези, які буде озвучувати наш президент і озвучив, і які будуть сприйматися належним чином для певних кластерів громадської думки Сполучених Штатів Америки, воно буде мати ефект. Це однозначно. З іншого боку, як завжди, зараз постане питання, чому ми раніше цього не зробили, враховуючи, що зараз Зеленський змушений робити інтерв'ю з провідним каналом, який фокусує увагу на настроях республіканців вже після виходу інтерв'ю Такера Карлсона з Путіним. Тобто певним чином фрагментація суспільної свідомості, вона відбувається, має бути лідерство в цьому напрямку, має бути ініціативність в цьому напрямку попередня. З іншого боку, позитивним є той факт, що нарощуються зв'язки з республіканцями, з конгресменами Палати представників, сенаторами. Україна, декілька вищих посадових осіб зробили доволі компліментарні заяви щодо Трампа. Я нагадаю, і міністр закордонних справ Кулєба, і навіть голова головного управління розвідки Міністерства оборони Буданов, вони в принципі дали можливість розуміти, що перемога Трампа, вона не є критичною, що з Трампом можна працювати. І от після подібних заяв стало можливим якраз більш щільніше, мені здається, щільніше розуміння значимості виходу на республіканську аудиторію. Скажіть, будь ласка, з іншого боку, там вже з'явились такі чутки, хтось з конгресменів, якщо не помиляюсь, натякнув, що якщо спікер, республіканець, буде продовжувати блокувати або намагатися блокувати от цю двопартійну угоду, яка пройшла через Сенат, то можуть бути наслідки. Ну, таке враження, що в республіканській партії теж почалися рухи, скажімо так, проти диктату меншості цієї партії, ну, групи МАГА, Кокус Свободи, зокрема. І водночас телеканал Fox News – це, в принципі, такий рупор, скажімо так, певний республіканської партії, причому, наскільки я розумію, поміркованої її частини. Ну, дивіться, по-перше, в Палаті представників є механізм обійти обхід спікера, поставити питання щодо української допомоги. Там не тільки української, там і Тайваню, і Ізраїлю, але тим не менш. Це два механізми. Перше, або альтернативний законопроект розробити і ухвалити голосами 213 голосами демократів, ну і декількома ще голосами республіканців. Це одне питання. Друга, через певну петицію
яку треба також підписати. Треба, щоб і демократи підписали, і підписали, щоб республіканці, частина республіканців. Поставити це питання на голосування. Ця процедура може зайняти декілька тижнів. І враховуючи, що в принципі механізм безпосередньо існує і є, але є одна велика потужна проблема, яка називається рейтинг Трампа. Він має висхідний характер. Зокрема, ми це свідчимо по останнім кокусам і праймеріз. Рейтинг Трампа росте. Тим не менш, він навіть росте за рахунок незалежних виборців в деяких штатах. І це показує праймеріз, зокрема. Тому хто з республіканців захоче вже зараз, розуміючи, що Трамп, ймовірніше, буде номінований на конвенції влітку, як кандидат на посаду президента, хто захоче зараз іти проти Трампа? І ось це питання найбільш болюче зараз. Або деякі конгресмени-республіканці мають обрати або Трамп і його лояльність, або Україна і допомога цій країні в умовах війни. Цей вибір буде непростим. Він, до речі, був вже непростим під час голосування в Сенаті. Коли, якщо раніше сенатори-республіканці декларували підтримку, однозначну підтримку України майже в повному складі, там декілька було зауважень, то зараз, коли голосували, лише 20 з чимось сенаторів-республіканців підтримали з 49. Тобто частина еліти республіканської, вона починає озиратися і зважувати, що їй потрібно, кого їй потрібно підтримувати, Трампа чи Україну. І тут надзвичайно важливо, нам би допомогла би зміна риторики Трампа, щоб він не виступав проти української допомоги однозначно критично, як це він робив під час там передвиборчих мітингів, в коментарях, в засобах масової інформації. Ну, а це залежить безпосередньо від того, наскільки Зеленський зможе знайти ключик до одного з кандидатів на посаду президента. Пане Олеже, а можливо Зеленському вартує знайти ключик до Нікі Хейлі, бо вона є, ну, її називають однією з основних опонентів Трампу. І судячи з усього, ну, принаймні те, що ось пишуть іноземні ЗМІ, наприклад, журнал «Тайм» пише, що в республіканській партії, схоже, намічається розкол, тому що Нікі Хейлі все активніше починає говорити про те, що відмежовуватися від Путіна, від Трампа, говорити, що Трамп обожнює Путіна, і значить ця частина людей, які виступають за Трампа, вони так само підтримують Путіна, Росію, руки якої в крові, і так далі, і так далі. Можливо, вартувало би не стільки до Трампа, або і туди свої ключики направляти, як ви вважаєте? Дивіться, Нікі Хейлі, враховуючи результати по Айові, по Нью-Хемпширу, по зараз буде Південна Кароліна і потім супервівторок, враховуючи її можливості, рейтинг і фактично результати, я вам хочу сказати, що Нікі Хейлі у випадку, якщо Трамп залишиться в списках виборчих, Нікі Хейлі не має шансу бути номінованим. Навіть якщо ця тенденція збережеться. А чому все ж таки Нікі Хейлі заявила, що вона буде продовжувати гонку, не зважаючи навіть якщо в Південній Кароліні, це її, до речі, рідний штат, де вона була губернатором, навіть якщо вона отримає поразку. Це означає, що в певній частині республіканської партії дуже прискіпливо будуть чекати рішення Верховного суду щодо виключення Трампа з бюлетенів. Це раз. Цей суд, до речі, Трамп може, ймовірніше за все, виграє через розкладку сил в Верховному суді, бо він зараз представлений в основному консерваторами. І з іншого боку, ще є декілька судових справ, зокрема про так звану спробі перевороту, спробі повстання, да, на Капітолію 6 січня 2020 року.
21-го року. І в даному випадку у республіканців, частини республіканців, є такий сценарій задум, що якщо Трамп вибуде з виборчої гонки на підставі судових рішень, а це, до речі, буде виклик для електоральної машини і системи Сполучених Штатів Америки, суттєвий виклик, і повірте, Трамп так просто його не залишить. Ймовірніше, буде масштабна реакція на це, і 6 січня виявиться лише легкою прогулянкою. І про це, до речі, розуміють американські журналісти, аналітики і політики. І Нікі Хейлі в такому разі залишається запасним варіантом для республіканців, яка сприймається позитивно навіть електоратом Трампа частково, особливо більш-менш рухливим електоратом Трампа, який зараз підтримує Трампа, але в перспективі може підтримувати Нікі Хейлі. Такі виборці також є. Тому це запасний варіант. На даний момент це просто запасний варіант. В перспективі він може зіграти. Зрозуміло, що нам, українцям, Нікі Хейлі це найоптимальніший варіант через її задекларовану, виважену, тверезу і грамотну підтримку України, враховуючи обставини нової системи міжнародної безпеки і відносини, які склалися і об'єктивно після нападу Росії на повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Але з іншого боку, от якщо дивитись трішки виваженіше, то я не вірю, що судова система США піде проти Трампа як електорального лева, який нарощує мускули зараз по всім штатам. А якщо буде супервівторок, то він покаже повне домінування Трампа. І очевидно, що це буде фактором тиску на суддів, які в природі, в історії США немає випадків, коли судова система кидала виклик великому бажанню та консенсусу виборців тощо. Ну, були випадки, там, якщо згадувати справу Гора і Буша виборів, да? Але то вже далеке минуле. І в даному випадку це хоча нещодавно суд все ж таки наклав на Трампа великий штраф і визнав його винуватим через податкові зловживання. Тому багато хто з республіканських спонсорів, вони розуміють, що такий ризик також існує щодо, скажімо так, виключення Трампа з виборчих бюлетенів. Зрозуміло. Ну що ж, будемо слідкувати за розвитком подій і будемо дивитися, чи електоральний лев Трамп насправді досягне своєї мети, чи буде, як у відомій присказці, правда, про вовка, що Акела таки промахнувся. Пане Олеже, дякуємо вам щиро, що включилися до нас. Нагадаю нашим глядачам, з нами був на прямому зв'язку Олег Постернак, політтехнолог. Ну, ми йдемо далі. А до тем, які стали топовими на діджитал-ресурсах Ukraine World News. Починаємо. Читачів сайту Ukraine World News зацікавило повідомлення про те, що у Польщі не прийняли пропозицію президента України Володимира Зеленського про зустріч на кордоні. Прем'єр Дональд Туск сказав, що польський уряд і далі захищатиме інтереси своїх фермерів і запропонував провести переговори у Варшаві 28 березня. У топі переглядів на сайті Ukraine World News історія артилериста Валерія. Чоловік розповідає, як колаборанти проводили росіян через міст на Чонгарі. Як жителі тоді ще вільних сіл під Мелітополем раділи українським бійцям. І про пекло, яке влаштували окупанти під Бахмутом, тому що він бачив на власні очі. Там Валерій отримав тяжке поранення, його буквально виніс на собі командир. Тисячі переглядів у телеграм-каналі Ukraine World News набрало повідомлення про те, якої шкоди завдали окупанти національному природничому парку Джерелгацький на Херсонщині. За підрахунками Міндовкілля, збитки становлять майже 5,5 мільярдів гривень. На самому заповідному острові росіяни облаштували полігон, що неминуче руйнує екосистему. У топі переглядів у телеграмі Ukraine World News повідомлення про те, що майже мільйон доларів знайшли в колишнього голови Чернігівської обласної військово-лікарської комісії. Такі гроші посадовець заробив на ухилянтах, яким допоміг виїхати за кордон. Тепер вже видані липові довідки про непридатність до служби за станом здоров'я можуть коштувати чоловікові 10 років ув'язнення.
Підписників YouTube-каналу Ukraine World News зацікавив випуск ток-шоу «Перехрестя». Ведуча Христя Равлюк обговорювала з експертами події Революції Гідності у 2014 році, які здобутки України за 10 років на шляху до Європи та хто винен у розстрілі Небесної Сотні. У топі переглядів на Ютубі Ukraine World News сюжет про те, як спортсмени допомагають ЗСУ. Вони продають медалі, кубки або збирають кошти на матчах, щоб наблизити перемогу України. Про підтримку війська та цивільних на прифронтових територіях атлети розповіли на зустрічі Sport & Business Club. У лідерах переглядів на Ютубі Ukraine World News ефір ток-шоу «Код інформації». Ведуча Надя Ліра разом із літераторами та видавцями обговорювали, як пишеться наша перемога, якою стала українська література від початку повномасштабного вторгнення та як змінилися книжкові вподобання українців за час війни. Підписників Ютубу Ukraine World News зацікавила розповідь про цифрову інновацію для військових. Міноборони готується запустити застосунок «Армія Плюс». За його допомогою планують максимально цифровізувати все, що нині лише на папері. Підписників TikTok Ukraine World News зацікавила розповідь про те, що захисники на нулі будуть отримувати по 200 тисяч гривень. Із відповідною ініціативою виступив президент. Законопроєкт уже зареєстрований у Верховній Раді, але візьмуться депутати за нього після того, як розглянуть документ про мобілізацію. Також підписників TikTok Ukraine World News зацікавила наша розповідь про найтрагічніші події на Майдані в 2014 році, зокрема про Кривавий четвер. Тоді, 22 лютого, загинуло найбільше учасників Революції Гідності. Підписуйтесь на наші діджитал-ресурси. Шукайте Ukraine World News в Телеграмі, Ютубі, Тіктоці, Інстаграмі. Скануйте QR-код, який бачите на екрані. Підписуйтесь, ставте вподобайки. «Стою тут, бо мені не байдуже». Цього тижня в Києві відбулася вже 18-та акція «Гроші на ЗСУ». Мітингарі вимагають виділити 20% бюджету Києва на допомогу війську, ефективно освоювати бюджетні кошти і звітувати, як їх використовують. Також учасники протесту хочуть, щоб міська влада підвищила інклюзивність столиці і вирішила проблему з реабілітаційними центрами для поранених військових. Нагадаю, цьогорічний бюджет Києва передбачає доходи у сумі понад 72,5 мільярди гривень, а видатки – більше як 85,5 мільярдів. Кошторис депутати Київради ухвалили всередині грудня. Про механізми наповнення столичного бюджету будемо говорити з Дмитром Кальком, членом громадської ради КМДА, адвокатом і правозахисником. Пане Дмитре, вітаю вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, у мене трошки не сходиться. З одного боку, ми вимагаємо якби реабілітаційних центрів, інклюзивності і так далі. І з іншого боку, при дефіцитному бюджеті хочемо ще 20% з бюджету міста на армію. Ну, у мене просто цифри не сходяться. Чи таке можливо взагалі при нинішньому бюджеті Києва? Я вже неодноразово висловлювався з цього приводу. Ще хочу раз довести до громади і до журналістів. Місто Київ – це, можливо, єдине місто в Україні з досі профіцитним бюджетом. Але при цьому всьому потенціал міста Києва далеко не вичерпаний. І, по суті, ті процеси, які тривають з часів Черновецького, на жаль, мають місце зараз в стінах Київради. На сьогоднішній день деякі депутати, на жаль, не завжди це більшість від Київської міської ради, таки декларують, що необхідно дійсно наповнювати бюджет. Відповідні робочі групи створені, але ми бачимо, що не завжди і нерегулярно, так як це передбачено законом, проводяться і стикаються київські міські голови сесії. Ці сесії іноді не містять питань, від вирішення яких наповнюється місцевий бюджет. Відповідно, маємо збитки в вигляді неотриманого прибутку, як це передбачено законом. Тобто за законом 2 тижні відводиться на, наприклад, вирішення питань передачі в оренду земель, але за твердженням податкової служби лише 25% земель оформлено в місті Києві. Тобто, в принципі, можемо той показник декілька мільярдів гривень від отримання коштів від користування земельними ділянками помножити спокійно на 3-4
в 3-4 рази. Тому бачимо, що по суті є деякі політизація процесу з точки зору закону технічного суто, наповнення бюджету. І, як вже відомо, створена у нас тимчасова комісія Верховної Ради. Я маю надію, що вона в тому числі розбереться з цим питанням, надасть оцінку діям посадових осіб, в тому числі керівництва Київської міської ради, стосовно їхніх повноважень, своєчасності скликання сесії, наповнення бюджету, наповнення порядку денного питаннями, вирішення яких передбачає наповнення бюджету, відповідне фінансування соціальних програм, підтримку Збройних сил України і інших міських цільових програм, які так необхідні на сьогоднішній день для підтримки громади і в армії в цілому. Пане Дмитре, ось щодо ось цієї тимчасової слідчої комісії, хотілося б у вас уточнити. На вашу думку, скільки часу знадобиться депутатам для того, щоб з'ясувати, ТСК називається про поточні питання функціонування та розвитку столиці, власне, як у нас функціонує і розвивається столиця, скільки часу потрібно буде? Хотілося б жартівливе уточнення, яке це має бути приміщення для томів ось цих справ, я не знаю, які можуть виникнути за результатами функціонування. І на вашу думку, чи буде ефективна ось ця ТСК? Чи це просто для того, щоб заспокоїти, не знаю, киян, тих, хто невдоволений результатами роботи міської влади? Дуже слушні запитання, але вони будуть цілком залежати від рішення цієї самої тимчасової слідчої комісії. Скажімо так, які вони встановлять KPI для міста Києва, що буде показником, які критерії, які вони будуть перевіряти для надання висновку щодо належної, ну, законної роботи, належної роботи, чи ще якісь критерії, які вони собі поставлять перед собою. Від цього буде залежати відповідні запити, звернення, обсяги інформації, яку вони будуть запитувати у представників міської влади. І відповідно час, протягом якого буде оброблятися ця інформація і прийматися відповідні висновки. Тобто ми на сьогоднішній день, в принципі, говоримо про так званий KPI, це ті показники ефективності місцевої, в даному випадку, влади, які мають бути оцінені законодавчими, ну, представниками законодавчої гілки влади, Верховної Ради. Тому це дуже необхідно. На сьогоднішній день є певна криза в управлінні містом Києва. Це також пов'язано з особливостями міста Києва, де з одного боку міський голова продовжує, по суті, очолювати виконавчий орган, яким є Київська міська адміністрація, оскільки особливістю міста Києва є те, що виконавча влада, а це наразі Київська міська військова адміністрація, продовжує виконувати функцію виконавчого органу Київської міської ради. Тобто, з одного боку, є очільник в зв'язку з особливим періодом воєнного стану, є очільник генерал Попко, начальник Київської міської військової адміністрації. З іншого боку, де-факто всі заступники його, всі директори департаментів – це поставлені київським міським головою особи. І київський міський голова продовжує відігравати першу роль, визначну роль, як головна посадова особа органу місцевого самоврядування під час призначення на головні посади директорів департаментів, директорів комунальних підприємств без проведення жодного конкурсу. Це ще питання до прозорості процедури призначення теж і відповідно до ефективності управління містом. Тому на сьогоднішній день, ну, на мою думку, це негативно впливає на менеджмент міста Києва, тому що, ну, задвоєння функцій, не зовсім зрозуміло, хто за що відповідає, і найголовніше питання, не зрозуміло надалі, як це буде відбуватися з тим самим транспортну інфраструктуру, метро, да, хто винувати і що робити, це якраз, мабуть, ті питання, які будуть стояти перед цією слідчою комісією.
Зрозуміло. Ну, будемо щиро сподіватися, що результати роботи ТСК будуть швидкими і, головне, об'єктивними. Пане Дмитре, дякуємо вам, що включилися до нас. Нагадаю нашим глядачам, з нами був на прямому зв'язку Дмитро Калько, член громадської ради КМДА, адвокат і правозахисник. Ну,